Якщо ми побачили на вулиці людину, яка, можливо, потребує нашої домедичної допомоги, і виявили в неї критичну кровотечу, ми використовуємо турнікет. Що ж робити, якщо критична кровотеча не на кінцівці, нам розкаже тактичний медик Віктор Шацький. Віктор Шацький – доцент кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Інструктор з тактичної медицини громадської організації «Медичний загін спецпризначення «Білі берети». Лікар-хірург. Віктор, що ми робимо, коли ми бачимо критичну кровотечу, але вона не на кінцівці? Це дуже важливе питання, тому що дуже часто бувають такі кровотечі в тих місцях, де максимально високо, де неможливо накласти турнікет. Ділянки тіла, на які неможливо накласти турнікет. Пахвинна зона, пахова ділянка, основа шиї, сідниці. Дбаючи за власну безпеку, ми повинні вдягнути рукавичку, тому що ми будемо контактувати з кров'ю. Наступним кроком для цього використовують спеціальні засоби. Вони називаються гемостатичні там бинти або гемостатична марля. Це марля, яка є просочена певними речовинами, які пришвидшують утворення згустку крові і тим самим зупиняє кровотечу в цих ділянках. Першим ділом ми будемо тиснути. Нам потрібно зробити то річ, яка буде болюча для постраждалого нашого, але без цього нікуди не дінешся. Тобто ми повинні запхати палець в рану і знайти ту судину в рані, яка кровоточить. Коли я притисну, я побачу, що з неї менше почало витікати. Наступним кроком я беру цей бинт, намотую на вказівний палець і починаю запихати під той палець, який в рані. Затампонували ми повністю всю рану, робимо валік і притискаємо на рану. Якщо гемостатик є в нас, речовини, які створюють швидше тромб, ми повинні тримати тиск прямий не менше 3 хвилин. Якщо ж ми використовуємо будь-який інший матеріал, бинт, звичайний, простий, марлю, тканину навіть, тоді ми повинні цей тиск створювати, тримати не менше 10 хвилин. Якщо не витікає, я повинен накласти тиснучу пов'язку. Це, грубо кажучи, еластичний бинт, з другої сторони який є подушечка, з другої сторони над подушечкою є наклейка, як правило. Ця наклейка має бути у нас над раною. І біля наклейки, ви бачите, є такі пластмасові рожки. Тобто я накладаю наклейкою над рану, а потім починаю мотати. Я закриваю край подушечки з одної сторони, для того, щоб кров не витікала з-під неї. Потім закриваю край подушечки з іншої сторони, заходимо в рожки бинтом і починаємо мотати в іншу сторону. Закінчується бинт такою пластмасовою скобою. Для того, щоб легко просто зафіксувати. Запихаємо його під останній моток нашого бинта. Розпрямили, воно тримає, нічого не треба в'язати. Якщо я бачу, що рана все рівно підтікає, з рани кровотеча є, я можу просто докрутити, зробити так званий майже практично той самий турнікет. Отже, коли ми виявляємо критичну кровотечу, яка є не на кінцівці, ми робимо тампонаду і накладаємо тиснучу пов'язку. Не виконуємо цього тільки тоді, коли рана в нас на животі, десь на грудній клітці або на голові. Зараз я спробую це зробити. Запихаємо палець в рану, шукаємо судину, яка тече. Гемостатичний бинт. Накручуємо його на один вказівний палець. Спочатку палець в рану. Запхали, прижали. Ми затампонували, притиснули все, що залишилось. І далі ми використовуємо, наприклад, ізраїльський бандаж або компресійна тиснуча пов'язка. Отже, в нас є наклейка, вона має бути на рані. Спочатку по одному краю рани, бинта. Не витікало. Угу. Другого. Заходимо в рожки. Розрівняли бинт, мотаємо в другу сторону. О. Так, щоб рожки створювали додатковий тиск нам на рану. У нас тут є ті вусика. Який з останній моток? Пропихаємо під їх. Останній. І фіксуємо. Так, добре. Інформація про те, що робити при критичних кровотечах, якщо вони не на кінцівках, вам на озброєння.